Карпаты засыпают. Сегодня в горах шел мокрый снег, а у подножия гор дожди с сильным ветром. Из-за непогоды обесточены около десятка населенных пунктов в трех районах Закарпатской области. В Тячеве подтопило дорогу, которая является частью трассы государственного значения Мукачево-Ивано-Франковск. На горных дорогах налипание мокрого снега. Прогнозы синоптиков неутешительны. Ночью погода практически не изменится. Яблонецький перевал, який на висоті 1000 метрів над рівнем моря, там уже засніжений. Крім того, шквальні пориви вітру, це до 40 метрів за секунду сьогодні були, повалили дерева на високогір'ї, в тому числі на самій трасі, на Яблонецькому перевалі, тому рух там частково перекритий. Дорожники підсипають асфальтне покриття спеціальними сумішами.